Станом на 13 годину 24 лютого збройними силами держави-агресора Російської Федерації нанесено понад 30 ударів крилатими ракетами «Калібр», реактивними системами залпового вогню, авіацією та артилерією по об'єктах цивільної та військової інфраструктури України. Противник продовжує наступ за підтримки армійської авіації з перетином українського кордону на напрямках Армянськ-Херсон, Чаплинка-Каховка. Відмічається робота диверсійно-розвідувальних груп у Бесарабському операційному районі та в Чорноморській операційній зоні. Угрупування об'єднаних сил перейшло до ведення оборонної операції. Оперативно-тактичні угрупування ведуть оборонні бої на всіх напрямках висування противника. Зберігайте спокій, слідкуйте за інформацією на офіційних ресурсах. Разом до перемоги!